Ну, в принципі, якби була можливість, я би вже давно це зробив, але наскільки я розумію, резерв тероборони Збройних сил України це нововведення, яке з'явилося нещодавно. І як тільки я отримав про це інформацію, я одразу почав шукати можливість стати одним із учасників цього руху. Процедура ще не закінчилася в мене. Зі свого боку, я вже все зробив, я все підписав, але ще мається підписати вище командування. Я так розумію, що це має вирішуватися на рівні всього Західного округу територіальної оборони, чи як там це правильно називається. І коли вже підпише там сторона, яка мене, умовно кажучи, наймає, тоді я вже буду 100% резервістом ЗСУ. Поки що я знаходжуся на контакті з керівництвом, я готуюся до проходження вишколів. Ну, але насправді все, що від мене було потрібно, я вже зробив. Зібрав і надав всі необхідні документи, пройшов медичну комісію, пройшов необхідні експертизи, здав аналізи. Ну, коротше кажучи, все, що від мене вимагалося, я вже зробив. Тепер просто очікую на завершення цієї процедури прийняття мене в резерв територіальної оборони Збройних сил України. Волинська тероборона, місто Луцьк. Номер батальйону я ще не вивчив. Ну, мене ніхто не заманював. Я сам, в принципі, цього хотів. І я ж кажу, раніше просто я не знаходив інформації про таку можливість. Можливо, вона існувала, але всі мої спроби щось довідати в цьому напрямку закінчилося тим, що мені казали: ну, ти хочеш, можеш підписати контракт зі Збройними силами України на кілька років і піти служити. Та як, наприклад, це зробив мій друг і колега Андрій Ріфмастер Антоненко. От натомість, для мене цей варіант занадто складний. Я не готовий стати повноцінним військовослужбовцем, але такий варіант, який пропонує резерв тероборони Збройних сил України, для мене максимально підходить. Це я можу займатися своїми справами, лишатися цивільною людиною, крім випадків, коли я проходжу вишколи, крім випадків, коли я проходжу військові збори, які мають проводитися раз на рік. І, ну, звичайно, коли виникає необхідність залучення мене до якихось до виконання якихось завдань, то тоді я теж уже не є цивільною людиною. Тобто, так я живу своїм повноцінним життям, можу там писати свої пісні, записувати їх на студії, виступати з концертами, можу пересуватися по всій Україні, виїжджати за її межі. Просто коли я це роблю, я повинен проінформувати своє начальство. Тобто сказати, там з такого-то по такого мене не буде там в Луцьку, чи мене не буде в Україні, щоб люди знали, можна на мене розраховувати чи ні. Ну, в моєму випадку це взагалі для прихильників мене і моєї музики взагалі мало що змінює, тому що я зараз не веду активну концертну діяльність, і, ну, в принципі, я ще вибрав тероборону міста Луцька, тому що я переважно перебуваю в Луцьку, в своєму рідному місті, і тут переважно записую пісні на студії. Тобто, ну, ця робота не припиняється. Ні, в принципі, оскільки я постійно знаходжуся в діалозі із своїм керівництвом, новим військовим керівництвом, мені сказали, що в принципі, навіть якщо не буде підписано ще зі мною контракт, то я вже можу брати участь у вишколах, якщо буде на те дозвіл безпосередньо мого начальника. Тобто, в принципі, теоретично я вже готовий до цього, і якщо буде така можливість, я залюбки доєднаюсь до своїх колег. І свого часу навчався в середньому військовому навчальному закладі. Я проходив курс молодого бійця і там певний час жив за військовим статутом, ходив в військовій формі, виконував накази офіцерів і старших по званню. Але це було дуже давно. Це ж було ще в кінці 80-х. Тобто, в принципі, вже багато що підзабулося, і навички треба відновлювати. Знову ж таки, ну, все змінилося. І це ще був Радянський Союз, зараз це вже незалежна Україна, і зовсім інша армія, зовсім інша зброя, і багато всього іншого нового. От тому, звісно, мені треба щось згадати, а щось навчитися нове. Час від часу я доєдную. Принаймні, я знаю, як тримати зброю, як цілитися, як стріляти, знаю, як окопатися. Трошки там пам'ятаю, як там пересуватися і взаємодіяти з іншими своїми колегами.
Звичайно, для того, щоб говорити про те, що я дійсно це вмію, мені треба пройти ще вишколи в теробороні, щоб я сам переконався, і щоб мої колеги та моє керівництво переконалися, що я на щось здатен. Ну, я, в принципі, не намагався поки що отримати свою власну зброю, тому що для мене насправді одним із стимулів записатися в тероборону це є теж той факт, що мені у випадку необхідності видають цілком легальну бойову зброю з усім необхідним забезпеченням. Для мене це додатковий стимул, тому що все одно, я знаю, що зараз нібито видали дозвіл на користування там у випадку необхідності легальною зброєю, яка там є в людей на руках, але оскільки в мене такої зброї немає, то для мене все ж таки простіший варіант отримати вже офіційно як військовослужбовець Збройних Сил України. Дивіться, я впевнений, що для більшості людей, які більш-менш намагаються стежити за тим, що відбувається в Україні і в світі, постає періодично питання, що робити, якщо цей імовірний широкомасштабний наступ з різних напрямків з боку Росії та її союзників розпочнеться. Що робити? Варіант тікати, я не розглядав, наприклад. Я, в принципі, маю куди поїхати і де перебути за межами України, і мені це буде дуже комфортно і так далі, але я цей варіант навіть не розглядав. У випадку гострих бойових дій, концерти і пісні, я думаю, будуть не дуже доречними і не дуже можливими. Треба думати, що я можу робити як громадянин України в якомусь іншому амплуа. Теоретично можна було би пройти курси там тактичної медицини, пройти спеціальну підготовку, бути медиком, але я розумію, що тільки від вигляду крові я там можу втратити певність в собі, розгубитися, і краще хай це роблять люди, які можуть себе контролювати, і для яких це, скажімо так, більш прийнятний варіант. Оскільки я свого часу планував і хотів бути військовим, цікавився військовою наукою, проходив там колись давно, але все ж таки проходив вишколи, то я розумію, що попри те, що я вже не той, і вік не той, і стан здоров'я вже не зовсім той, що був колись, тим не менш, мені здається, що як військова одиниця я був би найбільш корисним. І для цього мені потрібно просто трошки підвищити свій кваліфікаційний рівень. От я вирішив це робити, тому що для мене це виявилося найбільш прийнятним і найбільш природним варіантом. В принципі, мені сказали, що волосся можна не зістригати, оскільки я в резерві. От, і на всі необхідні документи я подавав фотографії, я фотографувався з довгим волоссям, там видно, що в мене довге волосся, тому я не думаю, що це проблема. Зрештою, якщо аж настільки буде необхідно, якщо це впливатиме якимось чином на мої бойові якості, то я, можливо, і зістрижу це волосся. Але, знову ж таки, нещодавно ми з Іваном Маруничем виступали для військових, і там в тому числі були американські військові, і вони були з довгим волоссям. Я не знаю, може це були якісь там інструктори, чи якісь там особливий вид військовослужбовців, але вони були такі з довгим волоссям, з бородами, хлопці у військовій формі. Я думаю, що волосся не дуже заважає. Важливо, що я сподіваюся, що в мене це є. Я не впевнений, звісно, бо поки ти не потрапиш в бойові умови, ти не можеш нічого гарантувати. Але я сподіваюся, що відповідна підготовка і підтримка моїх колег та моїх командирів допоможе мені пережити якийсь там стрес, якщо він станеться, панувати себе і бути корисним.